Слава Україні! Ну от ми і потушили наслідки ракетного удару, Більше 100 гектар згоріло пшениці, але то все хуйня. Люди живі, трактористи живі, все нормально, все хорошо. Хліб виростим, хлопцям в окопам важче, блядь. Сіяли ракети, літали над нами, убираємо, ракети прилітаємо. Але хуй ви нас зламаєте, блядь, орки ви їбані. Зламайте, блядь, орки ви їбані. Хлопцям в окопам важче, блядь. Сіяли ракети, літали над нами. Убираємо, ракети прилітаємо. Але хуй ви нас зламаєте, блядь, орки ви їбані. Хлопцям в окопам ваші, блядь. От, будь ласка, в таких умовах вирощуємо хліб. Це для тих підарасів диваних, хто, блядь, говорить, а кулі вони там, блядь. От, пожалуйста, впала ракета, блядь. Загорівся хліб. Ну нічого, слава Богу, людських жертв немає. І ця підарасня не долетіла, куди хотіла. А хліб? Голоду не буде, все буде Україна, все буде добре. Голоду не буде, все буде Україна, все буде добре. А ви, підараси, ждіть, вам теж буде прилітати. Слава Україні, слава українській нації, пиздець, гандонам з рашистської підарасії.